друже, і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Тож, друзі, 10:19, і вже приєднується до нас наш гість сьогодні з нами Петро Котляров, історик, який допоможе нам розібрати тему реформації сповна. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Дуже радіємо, що ви є сьогодні разом з нами. Ну і перше запитання, як взагалі зазвичай проходить ваш ранок? Як ранок проходить? Так, так. Ну, ми просто ранкова програма і не можемо вас це не запитати. Зрозуміло. Ну, зараз я якраз в дорозі, ось неподалік від Львова стою. А так, зазвичай ранок читання в ранішнього сторожа, потім урок. Зазвичай так розпочинається день. Супер. Прекрасний, найважливіше. Прекрасний ранок, так. Петро, от скажіть, будь ласка, ми з Олесею сьогодні трішки там старались якусь тему обговорити, але мало що в цьому можемо сказати з точки зору професіоналізму такого. І хочемо, щоб ви нам допомогли. І перше запитання, яке нас цікавило, чому саме 31 жовтня? Чому саме цей день? 31 жовтня, тому що наступний день був 1 листопада, це День усіх святих. Таке храмове свято у Віттенберзі, а в Віттенберзі була церква усіх святих, ну, присвячена церква ось цьому святу. І тому ж очікували величезну кількість паломників. І ось саме це свято послужило, так би, тригером. Дуже дякуємо. Для виступу Мартина Лютера, так. А ось таке собі запитання, яким було життя пересічного європейця, ну, наприклад, там, німця до реформації? Як жили люди? Тому що єдине, що ми знаємо, що вони могли купити індульгенцію для того, щоб нібито отримати от вічне життя. Але от взагалі, як вони жили? Ну, розумієте, це була, звичайно, така складна епоха. І там дуже-дуже багато різноманітних яскравих подій було, починаючи від великих географічних відкриттів, що відразу оживило це європейський ринок увесь, це ж і потім доба високого відродження, злет культури. А це разом з тим також це епоха, в яку розпочинається достатньо такий активний розвиток капіталістичних відносин, що поділило суспільство. Тобто ті, хто бідні, вони ще більше збідніли, хто зміг, розбагатів. Це якщо брати, скажімо, економічно таку культурну складову. Тобто я це до чого, що картина світу дуже разюче змінювалась. Якщо брати, наприклад, релігійне життя, то в релігійному житті, ось якраз десь в кінці 15 століття, передодні реформації, там на початку 16 століття, теж потрясаючі просто зміни були. Тому що католицьку церкву очолювали папи, яких називали ренесансними папами. Тобто це такі цікаві папи були, які не надто турбувалися про релігійну складову, а їх більше хвилювало питання розвитку культури, реставрації Риму. Тому вони запрошували художників, гуманістів і ось віддавали свій в основному час саме оцим заняттям. А парафіяни десь залишалися там на 10-му плані. І тому суспільство, воно відчувало ось таку духовну спрагу. І тому ось десь в кінці 15 століття поширюється такий рух, який потім назвали релігійним ренесансом. Тобто, коли люди самі по собі збиралися в братство релігійне, в товариство, вони вивчали Святе Письмо і намагалися жити саме так, як вони розуміли Святе Письмо. Ось по прикладу там першохристиянських церков. І особливо це явище було дуже поширено, це Нідерланди, Німеччина, тобто те, що називається, ну, те, що йде туди десь на північ від Альп. В Римі трішечки інакша ситуація була, але навіть і в Римі були люди, які ось теж займалися якимись духовними шуканнями. Дякуємо. От, до речі, якщо повернутися трішки до Віттенберзької церкви, про яку ви згадували, і про цей от день, після якого стався ось цей от такий переворот і сама реформація, чому саме 95 тез Мартін Лютер прибив? Чому саме на стіні ось цієї церкви, в принципі, ви пояснили, тому що, напевно, там мало бути дуже багато паломників, але чому саме 95 тез? Ну, по-перше, не зовсім він там прибив. Ця думка заперечується зараз, що саме він прибив до цих дверей, так? Ну, історія романтична, красива, тобто до дверей прибив, і ось паломники приходили, там читали, дивилися. Але справа в тому, що Мартін Лютер написав це латинською мовою,
І він якби розіслав ось рукописні тези 95 тим освіченим людям, які розбиралися в теології. Так? А ось оце День усіх святих він хотів використати як публічний такий, знаєте, диспут. Коли багато людей, і ось створити публічний диспут. Чому 95 тез? Ну, він не притримувався якогось там числа. Лютер був далекий. Просто так у нього склалося. Ось 95 таких, ну, спростувань чи підтверджень певних своїх міркувань. Ці тези були націлені, ну, існує таке поняття, не зовсім вірне, що ось Лютер виступив там проти індулігенції. Ні, він виступив просто проти зловживань цими індульгенціями. Тому що, дійсно, як ви там сказали, в народі побутувало таке уявлення, і духовенство дуже часто це підтримувало, що людина, яка звершить будь-який гріх, може купити індульгенцію і отримати Царство Небесне. Ось просто так, дуже легко. Мартін Лютер виступив ось проти такої трактовки. І, власне кажучи, ось це був якби перший етап реформації. Тому що те, що він написав у цих тезах, там нічого такого надто революційного і радикального не було. Але уявляєте, коли це стало таким загальновідомим явищем, коли це прочитали спочатку освічені, а потім це дійшло до неосвічених, то це, знаєте, як іскра була на той час для Німеччини. Тобто скрізь просто почали говорити про ці 95 тез. І з цими 95 тезами, ну, дуже багато людей почали пов'язуватись оцю ідею, чи заглиблюватись в цю ідею, чи стверджуватися в цій ідеї, що церква стоїть не на правильному шляху. І тому ось Мартін Лютер отримав просто, знаєте, одномоментно величезну кількість прихильників. І, до речі, не тільки серед простого люду, там, серед бюргерів, а навіть і прошурст, тобто князь, підтримав його особисто. Дуже дякуємо за відповідь. От знаєте, таке уточнююче питання, тобто Лютер стояв у витоків революції, правильно? Чи можливо він вже був, так, знаєте, на піку революції, тобто десь там по народу ходили якісь там чутки, і потім вже Лютер ось все це разом виписав? Чи все-таки він ось справді, так як ви казали, як іскра, тобто був першим, хто це запалив? Це перше запитання. І друге питання в контексті цього, чи створив Лютер якусь свою церкву, чи він просто от, чи він сам був католиком і продовжував ним бути? Ну, розумієте, Лютер, не можна сказати, що він зовсім був перший, тому що ми знаємо, потужний гусицький рух перед цим був, потім ті ж самі оці братства релігійні, оцей рух девоція модерна, тобто нове благочестя рух, вони були десь близькі ці ідеї. Але все-таки Лютер, він більш радикально виступив, ніж члени оцих братств нового благочестя. І ось оцей радикалізм, він надзвичайно імпонував багатьом. Чому? Тому що церква, особливо ось в Німеччині, католицька церква, вона, здається, втратила взагалі уявлення про те, чим має займатися церква. Що ось не забували робити духовенство, то це збирати різноманітні податки. Там три типи десятин, уявляєте, не одна десятина, три типи десятин. Потім забудь, яку послугу там, чи то хрещення, чи то відспівування покійника, чи то, я не знаю, там якоїсь меси, чи ще якісь речі. Це все треба було платити. І тобто ці церковні побори, вони настільки були величезні, що коли Лютер почав говорити про те, що церква має бути духовна, що спасіння дається по благодаті, то це дійсно було такою, знаєте, революційною надзвичайною ідеєю, і вона імпонувала. Тому що церква, ну, досягла ось піку, знаєте, своєї якоїсь такої безпорадності в цьому плані і нехтування своїх обов'язків прямих. І тому це стало ось дуже такою популярною ідеєю. Але Лютер не був першим. Ну, а друге питання, чи Лютер створив церкву? Ну, дійсно, спочатку Лютер навіть не планував якось робити реформацію, в нього таких думок не було. І потім він навіть писав листа до папи Римського, в якому він говорив, що він повернеться, головне, ось, ну, покажіть, чому він там десь помиляється. Але ж справа в тому, що ситуація стала так розвиватися, що він з кожним днем
досліджуючи Святе Письмо, він все більше і більше знаходив недоліків у церкві. Ну, не просто навіть недоліків. Мова йшлася не про недоліки, а він починає бачити хиби у догматичних питаннях. Ось найголовніше. Він починає розуміти, що спасається по благодаті, спасається не через церковну структуру, не через Папу Римського, що Папа Римський не може давати цю благодать, він не вповноважений на це все. І таким чином достатньо швидко формується те, що називається лютеранською церквою. Тому що Німеччина, ну просто вона поділилася, просто блискавично десь там уже в 17-18 році, вона поділилась на тих, хто підтримував Мартіна Лютера, і тих, хто не підтримував. Ну, це південь Німеччини, це більш така католицька територія, а те, що на північ, да, на схід, це лютеранські землі. І більше того, лютеранство починає поширюватися на інші країни, Нідерланди, потім Швейцарія, Франція, в меншій мірі Італія, але навіть в Італії потім пізніше проникають лютеранські ідеї. І там, уявіть собі, в Римі в самому графиня де Пескара була така, да, дуже така родовита, да, і вона збирає навколо себе гурток, який сповідує теж лютеранські ідеї. В цей гурток входить навіть знаменитий художник Мікеланджело. Тому ідеї реформаційні поширюються. Потім вони набувають якихось там певних локальних ознак. Ну, скажімо, ось у Швейцарії це цвінгліанство і кальвінізм. Вони трошечки відрізнялися від лютеранства, тобто це, ну, наступні вже так би кроки. Да? Кальвінізм також поширюється по Франції, це ті гугеноти, як їх називали. В тих же самих Нідерландах теж кальвінізм, але в основі стоїть Мартін Лютер все ж таки. Угу. А ось можна таке лютеранська церква, так. Можна, от якраз таки про лютеранську церкву тільки не хотіла спитати. Уточнююче питання, чим лютеранська церква відрізняється від католицизму? І чи правильно от розуміти, що лютеранська церква, вона просто навкруги цих 95 тез, які Лютер висвітлив? Ну, не те, що навкруги цих 95 тез. В 95 тезах він окреслив деякі питання, які потім будуть розроблятися. А потім ось ця догматична частина, так, потім те, що стосується певних релігійних практик, вони удосконалюються. Навколо Лютера формується коло прихильників найближчих. Наприклад, туди входить Філіп Меланхтон, надзвичайно ерудована людина. Він прийшов з гуманістичного руху. Це знавець блискучий грецької і латини. І ось він стає якби правою рукою. Він головним теологом реформації стає. Тому що Лютер, він перебував вже ж під опалою, тому що імператор, там папа римський видав булу проти Лютера, потім імператор, да, переслідування оголосив, тобто едикт був проти Мартіна Лютера. І Мартін Лютер не мав можливості перебувати на різноманітних рейхстагах, де там, наприклад, необхідно було представляти лютеранську точку зору. То ось Філіп Меланхтон. Так ось Філіп Меланхтон є головним розробником основних цих теологічних ідей. Навіть не так. Лютер продукував ці ідеї, скажімо, а Меланхтон їх уже удосконалював, доводив до того стану, в якому зараз. Але в центрі це спасіння по благодаті, тільки Святе Письмо, тобто основа Біблія. Я би оце дві такі речі виділив. Ну і там можна додати ще і загальне священство, тобто багато ось оцих речей, які потім війшли в лютеранську церкву. А от якщо от взяти конкретно життя тогочасної Європи і поділити на до і після реформації, які саме зміни реформація принесла саме в цей час? Змін дуже багато. Ну, по-перше, ось якщо ми беремо там перший етап, то це увага до культури читання, це культура книги. Угу. Тому що тільки писання, тільки Біблія, це до чого вело, що той же Мартін Лютер перекладає Святе Письмо, спочатку Новий Заповіт, потім усю Біблію він перекладає саме німецькою мовою. І ось ця практика перекладу національними мовами, вона поширюється по всій Європі. І це дуже важливий такий, знаєте, наслідок реформації. Тобто це розвиток книжної культури.
Друге, це те, що змінюється уявлення про роль християнина, про те, які у нього мають бути практики, як він має вести своє власне життя, яке його має бути відношення до повсякденності, до професійних обов'язків. Ну, очевидно, всі знають, наші слухачі, про те, що знаменитий соціолог Макс Вебер, він взагалі говорить про те, що саме протестантизм сформував особливу етику праці, яка змінила Європу, Західну Європу. Тобто ця етика праці, цей кодекс, він полягав у тому, що кожна людина вважала, що її професія – це її покликання. Раніше покликанням вважалася тільки робота священника, служба священника, тобто кліриків. А тепер Мартін Лютер сказав, що нічого подібного. Всі ми царственне священство, і кожна професія наша – це покликання. І тому кожен має ставитися до виконання своїх професійних обов'язків як до покликання. Тобто він розуміє, що він звітує перед Богом. Не перед сусідами, не перед клієнтами, а саме перед Богом. Він постійно бачить над собою Бога, що Бог контролює. І ось Макс Вебер говорить про те, що це і сформувало оту етику, те відношення до праці, коли людина знає, що за нею дивиться Бог, що вона не має права там збрехати, обдурити, щось не так зробити, не дотриматися якості. І тому ось наслідки ми бачимо до цього часу. Західна техніка. Да, ми любимо саме західну техніку, тому що ось воно це все сформовано на принципах оцієї нової етики. Багато різних наслідків. Я би сказав би, я вже говорив про книжну культуру, так, а з перших днів реформації розпочинається реформування школи. Реформування школи і університетів. Протестантизм надає, ну, надзвичайно великого значення саме школам та університетам. І ось в 17-му році розпочинається реформація. І ось одне із негативних явищ, скажімо, поширення реформації, це була селянська війна в Німеччині. Коли селяни неправильно зрозуміли, щось там підпали під вплив так званих цвікавських пророків, пішли громити маєтки, і ось Мартін Лютер і Філіп Меланхтон, вони зрозуміли, що вся проблема в тому, що селянство, воно не письменне, і тому треба дати їм не просто Біблію, а ще й навчити читати. І тому розробляються ці плани, там спочатку трикласних шкіл, статути пишуться, потім оцих більш таких високих шкіл, те, що сьогодні в гімназії переросло. Потім реформуються університети з урахуванням уже і нової теології, нової картини світу. Тобто це були передові ось такі інституції навчальні для усіх прошарків населення. Селянство також було охоплено цією шкільною освітою. Уявляєте, це 16 століття, початок 16 століття. Тобто в основному... Загальна грамотність, так. Тобто ось реформація, можна сказати, принесла великий такий вплив саме на освіту і культуру. І прогрес її. Так, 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 освіта. Тому що, ви ж розумієте, три класи дитинка закінчила, це практично всі діти, там дівчатки, хлопчики. Більш талановиті, їм дозволялося йти в інші школи. І дуже часто брала на себе зобов'язання оплачувати освіту цих більш талановитих дітей, саме громада. Тобто держава виділяла. До речі, в перші оці роки реформації були секуляризовані церковні маєтності, а це ж дуже багато там коштів було, да? І ось це все потім, ну не все, а велика частина віддавалася на утримання шкіл та університетів. І тому ось протестантизм, він якраз і пов'язується із освітою. Мартін Лютер не розумів, як християнин може бути неосвічений. І це, ну, надзвичайно позитивний такий, знаєте, був момент в історії європейської цивілізації. Це одна із ознак європейської цивілізації. До речі, коли католики побачили прогрес протестантських шкіл та університетів, потім створюється орден єзуїтів, це в 1536 році, в 40-му його затвердили. І орден єзуїтів, він якраз одним із головних своїх завдань також ставить... реформа шкіл та університетів, але вже католицьких. Так ось навіть протестантизм дав поштовх реформуванню і католицьких університетів та шкіл.
От дуже дякуємо. Дуже цікаво ви сказали про от, освіту і про те, що Лютер був за освіту, за ось таку культурну обізнаність. Якщо казати про інших людей, які були дотичені до самої реформації, але, наприклад, от ми читали про Кальвіна трошечки, можливо, у них були якісь інші погляди на освіченість, на взагалі культурну освіту? Ні. І теж Кальвін, і теж Цвінглі вони підтримували, тому що вони самі були надзвичайно освічені. Теж Кальвін, теж Цвінглі. Вони були, якби, в молодому віці, вони виходили всі із гуманістичного руху. У них за плечами була освіта університетська. Людина, яка отримує хорошу освіту, вона ніколи не скаже, що це якийсь лишній тягар. Тобто вони виступали. Інша справа, що, наприклад, кальвінізм, він більш радикально дивився на влаштування церковного служіння. Ну, ось, наприклад, Мартін Лютер, він говорив, що нічого не треба забороняти того, про що не пишеться прямо в Біблії. І Лютер, наприклад, дозволяв зображення, що були. Він категорично забороняв поклонятися цим зображенням. Uh-huh. Але він говорив, ну що ж такого погано, якщо людина дивиться на намальованого Христа, як розіп'ятий, і хай вона дивиться, переймається, да, співчуває. І він говорить, що у мене ось запам'ятався образ страждаючого чоловіка з дитинства із-за того, що я ось дивився на образ Ісуса Христа, який висів на хресті. А от Кальвін і Цвінглі, вони категорично виступали проти цього всього, і вони говорили, що якщо Біблія не говорить, щоб щось було в храмі, значить цього і не має бути. Uh-huh. Ну, він ж не говорить, що мають там щось малювати, якісь фрески. Ну, тобто вони більш радикальні. Тому, коли ми дивимося ось лютеранські храми сьогодні, там є і зображення різноманітні, але не як об'єкт поклоніння, uh-huh. в жодному випадку. Як така собі декорація. А в протестантські храми uh-huh. ви заходите, де пусто там, так, uh-huh. як потрібно. Uh-huh. А от Петро, цікаво запитати про ще один термін. Насправді він не такий популярний, як реформація, а контрреформація. Що це таке і чи є ось ця контрреформація опозицією реформації і взагалі як вона виникла? Да, контрреформація, що називається, як католицька реформація. Це відповідь на реформацію. Це вже католицька реформація. Тому що ось там перші роки десь католицька церква, знаєте, вона перебувала в такому якомусь ступорі певному. Не розуміли, як відповідати. Тому що все те, що говорив Мартін Лютер, в чому він звинувачував католицьку церкву, це розбещеність духовенства, це зловживання з цими індулігенціями, це оці всі святкові дні, яких дуже багато було в католицькій церкві. Тут аргументів якихось у католицької церкви в даний момент не було. Чим це заперечити? Як спростувати оці всі звинувачення? Але поступово католицька церква збирається з силами. Яким чином? Вона проводить якісь внутрішні реформи. Створює, наприклад, нові ордени. Ну, ось, наприклад, орден єзуїтів. Ігнатія Лойола, іспанський дворянин, створив. І ось, коли вони вже підготувались, коли вони десь провели якісь там внутрішні реформи, трішечки це духовенство придушили, щоб воно не вело такий, знаєте, розбещений спосіб життя, ну, перед усім суспільством, навіть не боячись і не ховаючись. То ось в 1545 році був скликаний Тридентський собор. І фактично це Тридентський собор, який засідав в місті Тридент, чи Трієнт, який засідав 18 років, він за оці 18 років і виробив основні напрямки ось оцій реформації, реформування католицької церкви або того, що ми називаємо контрреформацією. Тобто там були підтверджені всі догмати католицької церкви, там жодного послаблення не було. Потім підтвердили целібат, тому що перед цим ось десь до 1563 року, до кінця Тридентського собору, там ходили різноманітні ідеї, ну що таке, що одружуватись, наприклад, духовенство, це постанова біблійна. І тому тут складно було заперечувати. Але Тридентський собор визнав, що і целібат треба дотримуватись, тобто духовенство не можна одружуватись. Потім будь-які поступки реформації теж скасовувалися, не приймалися категорично. Потім посилили нагляд за духовенством католицьким, створили спільниці, семінарії, школи. До реформації
Ну, більша частина духовенства, так чесно кажучи, особливо по провінціях, вони не знали тієї латини. Вони навіть не знали всієї служби. В кращому випадку вони знали тедеум співати і отче наш на пам'ять знали. Все. Далі, так би мовити, цього не було. І ось католицька церква озброєна оцими рішеннями Тридентського собору. Оці постанови, вони розіслалися по всьому католицькому світу, і цим постановам мали якби присягнути професори університетів цих католицьких, там, не знаю, там, духовенство. І ось оцей документ за результатами Тридентського собору, він став основним ось для реформування католицької церкви і для боротьби із протестантизмом. Тобто жодних союзів там із протестантизмом не дозволялося. До речі, на цей Тридентський собор спочатку навіть були запрошені протестанти, хтось там ще був із протестантів, але вже на останній сесії їх не було. Протестанти навіть не брали участі у виробленні якихось документів, тому що було зрозуміло, що миру між католицизмом і протестантизмом не буде. Дуже дякую вам за відповідь. Ось, якщо казати про реформацію України, я зараз можу дуже сильно помилятися, історія не моя сильна сторона. Проте у нас же більше, ну, у нас не було такого, якби, настільки сильного католіцизму. У нас ми більше йшли, ну, спочатку було язичництво, потім православ'я. Але от, якщо казати про реформацію України, коли до нас дійшла взагалі реформація, і чи вплинули зміни в Європі на життя людей на наших територіях? І, можливо, можете трошки розказати, ось, Україна до реформації, яка вона була? Чи тоді вже було православ'я, чи все-таки ще було ось язичництво в більшості? Ні, ну, розумієте, це ж вже 1517 рік, початок реформації, так? Вона поволеньки досягла і до України. Ну, тут не можна говорити вже про язичництво, тим більше язичництво на західних землях, тому що там частина земель входила в склад Польського королівства, і це був католицизм. Але справа в тому, що ось саме Польща, в Польщі надзвичайно багато знаті особливо, тобто дворянства, шляхти, вони приймали протестантизм. Ось саме так, у вигляді кальвінізму. Тому протестантизм мав тут досить таке широке поширення, але тут було одне але. Протестантизм сприймали шляхта і вищі верстви. Ну, дворянство, так? А ось якось низи зовсім були не охоплені ось цими ідеями протестантизму. Це велика разюча різниця порівняно з тією ж самою Німеччиною чи Швейцарією. Я так думаю, що це було пов'язано значною мірою саме з неграмотністю населення, які не мали можливості читати, а шляхті було якось, знаєте, ну, не з руки, очевидно, вести якусь роботу там серед, ну, серед селянства того ж самого чи міщан. І тому реформація тут така була, вона поверхова. І коли змінилися вітри релігійні там наверху, да, шляхта змушена була повернутися до традиційно-католицької релігії, це коли розпочинається контрреформація, коли загострились дуже стосунки між православним, між католицизмом та протестантами, то шляхта, вона перейшла знову в лоно католицької церкви. Таким чином, реформація, ну, не отримала широкого поширення. Про це, до речі, Грушевський написав в своїй історії. Він говорить, що, ну, по суті, Україна втратила шанс свій ось для такого активного розвитку. Угу. От Петро, тому ви... ось так. Дав. Але, да, я ще хочу сказати, що українці знали про реформацію, не можна сказати, що вони нічого не знали, тому що навіть в Віттенберзі були представники з України, навіть з Києво-Могилянської академії. Я читав таке цікаве джерело, що Філіп Меланхтон, він там описує, як, значить, у Філіпа Меланхтона, він запрошував дуже часто до себе студентів, і він говорить, що за моїм столом там говорить щось на 13 мовах, тобто з різних країн було. І він говорить, що навіть студент був з Києво-Могилянської академії. Окрім Меланхтона, який приймав студентів з Києво-Могилянської академії, ми знаємо, що був улюблений учень Мартіна Лютера, один із улюблених учнів, це Станіслав Оріховський. Він теж був із наших українських земель.
І, до речі, було часткове поширення протестантизму по українських землях. Навіть організовувалися деякі школи, навіть типографія, друкарня була. Ну, в Кам'янець-Подільському, наприклад. Угу. От, Петро, ви, ми сьогодні за цей час насправді дізналися дуже багато, але знаєте, кажуть, що дуже багато людей, особливо серед молоді, майже нічого не знають про реформацію. Якщо це правда, то чому? І чому важливо знати? От, як ви, як історик, пояснили? Я не почув питання. Чому от сучасному поколінню важливо знати про реформацію? Тому що мало хто такий обізнаний стосовно цього. Ну, про реформацію вивчають в школі, але ж ви знаєте, шкільне вивчення таких складних процесів – це дуже мало. Я думаю, що це пов'язано із загальною освітою. Так? Ну, у нас інша трішечки пануюча релігійна система, і тому про реформацію якось говорити не прийнято. Але я думаю, що все-таки це не підстава для того, щоб про неї не говорити. Навпаки, треба ось оці найголовніші моменти, які ми там знаходимо в протестантизмі, так? Треба їх висвітлювати і їх треба популяризувати. Наприклад, те, що протестантизм – це поголовна вченість. Це перше, так? Друге, це те, що протестантизм говорить про те, що кожна професія – це покликання. Мартін Лютер говорить, що навіть кухарка – це її покликання. Людина, яка там підмітає щось, прибирає, вона повинна сприймати це як покликання. Тому що, знаєте, люди більш таких східних культур, а ми десь на межі між Сходом і Заходом, вони схильні дивитися, чи не спостерігає за нею її господар безпосередній, да, із якимось батогом. Якщо спостерігає, тоді будемо працювати. Якщо не спостерігає, то можна і не працювати. Так ось, оця ідея протестантська, що людина сприймає свою працю як поклик, що в неї її контролює Бог і совість її, вона веде до зовсім інших результатів праці. До шанобливого відношення до праці, до прискіпливого вивчення своєї професії, спеціалізації. Тобто там якихось таких поганих речей просто не проходить в професійній діяльності. І це дуже-дуже важливо. Це те, що сьогодні не вистачає нашому суспільству, і це те, про що треба говорити. Ну і третє, щоб я виділив, це свідоме сповідання віри. Тобто коли людина знає, в що вона вірить, коли вона пишається тим, що вона знає, що це правильно, да? І коли вона намагається своїм життям, своїми словами якось це показати іншим людям. Тому що протестантизм – це також і свідчення, це теж дуже важливий такий момент. Дуже дякуємо. Дякуємо вам величезно за відповіді сьогодні. І ось наостанок ваше побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми про реформацію. Я вже ось тільки що це говорив, і можу це ще раз озвучити як побажання – сприймати свою працю як покликання. І тоді світ наш дуже швиденько зміниться. Так? І ніхто нам нічого не буде винен, ми самі все будемо виробляти. Так, це будь-яку точно. Працю робіть як для Господа. Просто можемо сказати амінь. Так. Дякуємо. Будь-яка праця як для Господа. Як саме для так. Ось ви точно підвели підсумок. Дуже дякую. Супер. Дякуємо вам, Петро. Друзі, Петро Котляров, історик, в нас був в гостях, який от реально розказав нам, розклав по поличках, навіть коментар є в нас в Ютубі, написали: дякуємо за класну доповідь. Бачите, як вас гарно оцінили. Дякуємо вам і бажаємо благословеного дня. Дякуємо, до побачення. Дякую. До побачення.